Доброго дня, шановні українські аграрії. Так, зразу підписуємося, ставимо лайки. Слухаємо. Ну що, ми на Алянулю. Хто слідкує, той знає, що навесні ми посіяли в пісок напряму кукурудзу. Що вам сказати? Нулем треба або займатися, або мати грунти, які витримують нуль, або взагалі не займатися такою чепухньою. Як показує результат наш, то прямий посів можливий, вадерстат можливо, все робить, все як положено, але передпосівну культивацію треба робити для кукурудзи. Тоді результат ліпший, колеги. Немає, якщо тільки напряму, то результат не альо. Так що тримайтеся, успіхів вам. Вологість вища на 2-3%, урожайність менша. От вам і результат оцього всього. Успіхів вам!